Здати кров для тих, хто її потребує. Службовці обласного і районних військкоматів Харківської області сьогодні здавали кров для бійців, які знаходяться на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Деталі знає Ірина Даргусова. Вулиця Клочківська, Харківський обласний центр служби крові. Вранці у цій установі можна було побачити чимало людей у військовій формі, які прийшли сюди, щоб здати кров. Офіцер відділу комплектування облвійськомату Олег Щірський говорить, сюди приходить четверте, бо добре розуміє, що така допомога вкрай потрібна. Сьогодні ми прийшли сюди здати кров для наших поранених побратимів, які знаходяться в Харківському госпіталі, для людей, які виконують долг на востокі України по захисті територіальної цілісності нашої країни. Ми вже другий рік здаємо, тобто це все добровольно, хочемо допомогти нашим друзям, товаришам. Я думаю, це дуже важливо, тобто ми даємо частичку себе нашим друзям. Хтось допомагає грошами, як волонтери, хтось допомагає там, продуктами, хтось захищає країну. Це одна із можливостей допомогти нашим ребятам. Старший офіцер московського райвійськомату Олександр Ельцов вже є кадровим донором. Кров здає з 2015 року. По зову серця. Я являюсь кадровим донором. Не так давно, правда, здаю. 12-й раз всего лишь, но с 15-го года. В 15-м году начал сдавать кровь. Ну и сдаю для потребностей общества, зачастую для военного госпиталя. Это важно для того, что, возможно, моя кровь кому-то спасет жизнь, кому-то, возможно, просто поможет восстановить здоровье. Такі акції з підтримки поранених проходять систематично, каже обласний військовий комісар Юрій Калгушкін. Кров, вона завжди потрібна для тих військовослужбовців, які отримали поранення, травми і знаходяться на лікуванні. Тому кров вона постійно потрібна, вона зберігається і в залежності від групи, від резуса, наші військовослужбовці прийняли цей захист. Сьогодні близько 20-25 військовослужбовців здають кров, але бажаючих більше. Плануємо ще завтра здати кров, враховуючи ті обов'язки, які виконують зараз військовослужбовці в районних і обласних військових комісаріатах. В обласному центрі крові розповідають, постійно співпрацюють з військовослужбовцями у питаннях щодо здачі крові. З тих, хто здають кров, регулярно вже сформований штат постійних донорів. Вони 2-3 рази на рік приходять сюди, аби надати допомогу. Незважаючи на те, що нема активних бойових дій, але ті травми, ті пошкодження, які отримали наші військовослужбовці в той час, потребують повторних оперативних втручань, потребують якихось інших маніпуляцій, пов'язаних з переливанням компонентів донорської крові. Тому кров потрібна завжди. Кожен з військових сьогодні здає по 450 мл крові. З них потім, за словами Юрія Верховенка, виготовляють необхідні компоненти. Наразі, кажуть, у обласному центрі служби крові формують штат кадрових донорів з резус-негативними групами крові. Резус-негативна кров складає 10% від загальної кількості. Нестачі в донорської крові в Харківській області нема. Завжди є 400-500 доз, які знаходяться в кругообігу. Але не кров, а її компоненти, еритроцит-вмісні компоненти, вони мають обмежені строки зберігання. Тому це процес, який не повинен зупинятись. Постійно треба 150 доз крові кожен день нам заготовити, для того, щоб забезпечити мешканців Харківської області компонентами крові. Якщо виникають ситуації, кілька з'являється хворих з резус-негативної групи, то потрібно терміново її поповнювати. На сьогодні на Харківщині близько 6-6,5 тисяч кадрових донорів. Крім обласного центру служби крові, у регіоні працює ще 15 відділень, які займаються тільки заготівлею крові. Її переробка та обстеження відбувається вже у обласному центрі. Донори ж проходять безкоштовне медичне обстеження, на маркери вірусних гепатитів, ВІЛ-інфекцію, сифіліс. Крім того, здаючи кров, люди отримують вихідний день та додатковий вихідний до відпустки. До того ж, донорам виплачується 60 гривень компенсації на харчування. Почесні донори, ті, хто здали кров 40 і більше разів протягом життя, згідно закону України про донорство крові, мають надбавку до пенсії у розмірі 10% прожиткового мінімуму, 50% знижку на ліки та право на безкоштовне зубопротезування. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини.